Вітаю вас, з вами магазин AutoZvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо портативну зарядну станцію від компанії APRO, модель PS30. Постачається фірмовій упаковці. Всередині знаходиться сама станція. І також деякі аксесуари. Станція невеличка, компактна, доволі важкенька. Ємність даної зарядної станції 296 Вт-годин або 81 600 мА-годин вбудований акумулятор. Потужність 300 Вт номінальна видає. Так, ось так все у нас тут. Є під заглушкою роз'єм прикурювача, також вбудований кулер для охолодження є, ліхтар з різними режимами світіння. На передній панелі у нас дисплей, роз'єми під 12 вольт, також є під заглушкою роз'єм для бустера, тобто джамп-стартер може при підключенні крокодилів до акумулятору, вірніше до автомобіля, можна запустити при сівшому акумуляторі. Також два роз'єми USB, один роз'єм Type-C і під заглушкою гумовою стандартна розетка і кнопка ввімкнення самої розетки. По аксесуарам у нас в комплекті дроти підключення до акумулятора, тобто до автомобіля, до клем крокодили, інструкція, гарантійний талон, і також в комплекті блок для зарядки самої станції.